Доброго дня, Романе. Сьогоднішніми подіями ми сидимо в такому наряді, в масках, вітаємось кулачками, витримуємо дистанцію, яка є між нами. Сьогодні вас вітає Агенція праці «Магеллан». Сьогодні хочемо провести розмову з нашим дуже вдячним клієнтом, який прийшов до нас. Ми співпрацюємо вже третій рік з Романом. Він до нас звернувся у 2018 році і він захотів розповісти нам, яким чином відбувалось наше знайомство, яким чином він працював і розповісти всі детальні подробиці працевлаштування, роботи і співпраці з нами. Романе, ви до нас звернулись у 2018 році. Яким чином ви дізналися інформацію про нас, яким чином до нас, скажімо, потрапили? Про вашу компанію я дізнався від своїх друзів. Мої друзі порекомендували вашу компанію, тому що вони від вас їздили 2 рази, і їм все сподобалось. Я вирішив теж спробувати. Я звертався перед вашою компанією в іншій компанії, і, як би сказати, мені не сподобалось їхнє обслуговування. А в чому саме полягало? Що саме не сподобалось? Мені найбільше не сподобалось те, що не було ніякої конкретики відносно зарплати, відносно місця проживання, відносно підтримки. Як все це відбувається? Все було сказано швидко і в загальному. Конкретики ніхто нічого не надавав. Ну, звернувся до вас, ваші колеги мені все детально розказали, порадили. І мені спочатку все сподобалось, звичайно ж. Подальшому ви мені допомогли з документами, координували мене під час поїздки до кордону, після кордону зв'язали мене з роботодавцем. Людське відношення мені сподобалось, що була конкретика, що я знав, що мене очікує, як воно все буде. Я зрозумів. Ви тоді підійшли до нас, спочатку ви орієнтувалися, тоді вас цікавило на рахунок роботи на підприємстві. Звичайно ж, я не знав, куди я хочу їхати. Я розглядав всі вакансії, де була вигідна заробітна плата, де б мені сподобалися умови житла. Тому що у мене була перевага, щоб я жив там 2-3 чоловіка в кімнаті або один чоловік в кімнаті, наприклад. Я переглянув, звичайно, багато вакансій, які ви мені предложили. Найбільше мені, я технік-механік по спеціальності, тому мені підійшло праця на фермі. Тому я обрав цю вакансію. Перший раз ми з вами співпрацювали, ви їхали по біометрії. По біометричному паспорту тоді, чи все вам сподобалось в плані консультування, чи зробили ми всю документацію, якщо порівняно з іншими агентурами, від яких ви їздили? Все сподобалось. Раз я там був, раз я вернувся до вас опять, то звичайно ж мені сподобалось. Раз ми тут, якби мені не сподобалось, я б до вас більше не звернувся би за послугами. Добре, так в двох словах, Романе, дайте відповідь, скажімо, на питання, поділіться враженнями вже безпосередньо в Польщі, коли ви приїхали, який був у вас робочий графік, в чому полягала конкретно ваша робота і по заробітній платні. По цінам плюс-мінус, скільки ви тратили, тобто це для людей дуже важливо, тому що всі їдуть туди заробити, правильно, з такою метою цілі. Це був 18-й рік, тоді зарплати були менші, ніж зараз. Я працював на фермі, фермер обіцяв $500 в місяць, плюс безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Там. Я приїхав, я був в селище Луби, ми його називають. Мене зустрів господар на своєму автомобілі, на автобусній зупинці. Привіз мене, показав кімнату. Кімната була двохмісна, як кажуть. Була вбиральня, маленький холодильник, телевізор з російськими, білоруськими, польськими каналами. Все для житла було. Умови мені сподобались житла. Графік роботи у нас був, ми вставали рано, вставали в 6-й годині ранку, вставали, а закінчували ми приблизно десь 6-7, там по-різному. Але у нас був гнучкий графік, ми цілий день не працювали, ми посередня могли там займатися своїми справами. Вільний час був, свого роду. Так, звичайно, ми не як на заводі, там 10 годин, ми стоїмо і працюємо. У нас був як гибкий
графік. Гнучкий графік гнучкий роботи, графік, так, ви собі могли регулювати. Це дуже важливо, тому що багато людей питають, от як це так, що не на заводі, тобто, чи є там дійсно той вільний графік. Ну, вас, дивіться, Романе, ви доїнням займалися корів, так, безпосередньо обов'язки входило, і допомагали фермеру там по господарству, так, яка виникала робота там протягом дня, в перерві між безпосереднім обов'язком робіти. Так. В основному це з ранку, це так як корови на тому господарстві доїться два рази, ми доїли вранці і ввечері. Це приблизно вранці займало швидше часу, менше часу, вечором більше. Зранку ми там весь цей процес у нас займав, наприклад, доїння там 2 години, вечір у нас він займав до 3 годин. Ми зранку з 6 до 8, десь до 5-9 це ми займалися, потім ми йшли, снідали. Снідали ми не в себе в кімнаті, а господар запрошував з дружиною до себе на кухню. Ми харчувалися разом з ними. Харчування було чудове. Ну, запереченням, тобто ніяких немає, все було чудово, добре. Так. Потім у нас був вільний час, ми приблизно десь з 9 години після сніданку до години 11, десь 12 могли. Ну, за масовими справами. Та так нам не було що робити, ми лежали в кімнаті на телефонах, на планшетах, в інтернеті. Потім після обіду ми опять ж харчувалися там 12 годині чи в час, я не пам'ятаю точно. І після того ми вже там виходили, там робили щось, ну, допомагали господарю, якщо була така робота. Але такої роботи, ну, зачасту не було. В основному ми, ну, так же саме відпочивали. І приблизно в годині 4 ми вже готувалися до доїння вечірнього. І десь з 5 до 8 години це у нас був процес доїння там, ну, з різними там комплектуючими ми ж там допрацьовували. І все, і приблизно в 8 годині ми вже були 100% вільні. Вечерю ми брали з собою і харчувалися вже, вечеряли в себе кімнаті, тому що щоб не мішати вечором господарям. І такий графік у нас був кожен день, вихідних не було, це що не було вихідних, але ну, робота не важка була. Ну, тобто, в принципі, той вільний графік, який там з'являвся протягом дня, компенсував відсутність того одного вихідного, який, в принципі, є на заводах. Навіть більше, якщо по часу розібратися, то навіть більше в нас виходило вільного часу, чим на підприємствах. Угу. Дивіться, скільки корів було на фермі? Ну, це таке, загально можу вам сказати, що було близько 300 корів, це з маленькими коровами і вже... Телята маєте на увазі? Це телята, так, і з великими вже зрілими. Я зрозумів. А скільки вас працювало на фермі, Роман? Ну і так, до речі, фермер приймав участь в роботі на фермі. Так, на нас працювало 2 чоловіка, тому що там треба, ну, парі з кимось зробити, тому що один, він фізично не встигне все зробити за той короткий проміжок часу, який надається на доїння, наприклад. І плюс треба працювати було там на тракторах там десь перегти, а на 2 тракторах це досить таки удобно. Один там насипає корм для корів, а інший вже цим кормовозом його розвозить далі. Тому треба було 2 працівника. Ми працювали вдвоєм, з нами завжди працювала на додоїні пані Єва була, вона дуже чудово розуміла російську, українську, та теж розуміла, вчила нас польської мови. Uh-huh. Сам пан приймав мало участі в всіх цих процесах з доїнням, він більш, ну, як чоловік, він займався більше технікою. Технікою там з тракторами, він ремонтував, міняв масло, там обслуговував трактора, там, і в них ще ж є поля, і вони займалися по посівної кампанії, то він підготовляв там поля і ці злакові культури до посіву. Ну, він так, участь приймав в роботі, скажімо, з вами разом. Дивіться, доїння у вас було механізоване? Доїння було механізоване, як сказати, все на комп'ютеру, все на кнопках і все автоматка. Одна корова заходить, подивилась, інша заходить, стоять вони всі в чергі. Ніяких проблем це не було. Все досить таке, ну, просто було. І виходить, що корови самі вже навчені, вони за це весь період, скільки вони там живуть, вони вже самі знають, що це процес доїння буде, вони самі стоять в чергі, і все автоматично відбувається. Скажіть, Романе, в принципі, фізична робота складна була? Ну, якщо порівняти з тими, які у вас були до того, наприклад, в Польщі, ви ж там мали досвід роботи на підприємствах? Деякі моменти є, наприклад, легкі, таке як водіння трактора, таке як доїння. Якщо там треба було десь підібрати вилами, ну, як сказати, гній,
То для мене, наприклад, це фізична робота, але в мене не важка там. От, але була і така робота. В цілому не важка робота. Порівняно взяти роботу на будівництві або десь теж в сільському господарстві у нас в Україні, то у нас в рази важче, ніж там, тому що у нас не продумано все це, а там все автоматично. Налагоджений процес, так. Без проблем. Дивіться, уточнювати заробітну платню ми вашу не будемо, звичайно. Ви там працювали не по годині, у вас була оплата, у вас була ставка. Так. Якщо порівняти, наприклад, із тими іншими роботами, де ви працювали, плюс-мінус по заробітній платні, вона була однакова, тут вища, там вища, і як краще, на вашу думку, чи все-таки по годину, чи все-таки ставку отримувати? Все залежить, я думаю, від самого працівника. Якщо працівник хоче заробити більше коштів, тому йому краще працювати по годину. Він може працювати там 12 годин, там 14, там нічні зміни, там, наприклад, на якісь підприємства може там додатково оплачується. А якщо працівник хоче, знає певну суму, яку він може заробити там за місяць, і він собі наперед там продумав, скільки він надавши, то він може робити на цій фермі, заробляти стабільну заробітну плату, не витрачати кошти на харчування, на житло, взагалі не тратись, бути, як сказати, на праці. Знати, скільки він заробить грошей, нічого з них не потратить. Тому це вибір кожного, я не знаю. На заробітну платню, скажімо, ви не скаржилась, вона не була там критично меншою, ніж, наприклад, там, де ви там на заводах працювали до цього, там на підприємствах. Ні, на тих, що я працював в підприємствах, заробітна плата була приблизно однакова, так само тут. Це якщо взяти чистими. Якщо брати грязними, то на підприємствах, звичайно ж, більше, але там іде харчування, житло, проїзний, там і ще плюс ти, я був вже ж в селищі, а ти як в місті, в тебе більше бажання появляє, можливості, бажання, ти скрізь магазини, ти хочеш щось купити. Харчування і проживання у вас було безкоштовне? Безкоштовне. Ще хочу такий хороший плюс сказати про цю роботу. Тобі дають автомобіль, там в цьому селищі є магазин, але як маленький, можна сказати, наші продуктові. А хвилин 15 автомобілем їхати, там вже магазин такий, наприклад, як маленьке наше АТБ. І туди можна було їздити. Коли в тебе вільний час, тобі дають транспорт, головне, що це була категорія там Б, і ти собі можеш їхати в магазин скуплятися. Що тобі треба? Якщо ти хочеш додатково, бо звичайно хочеться побувати навіть. Звичайно, так, десь поїхати, переглянути. Так, розвіятись. Плюс до того наш господар цього, виходить, хазяйство возив місто. Бо ми дорогу ж самі не знали, ми не могли піти. У нас возив місто на вихідні. Він їхав, ми з ним як просилися, або йому казали, що він спеціально візьме. Ми були в місті, тут теж ради магазинів і ради міста ходили дивитися, що там. То відношення господаря до своїх працівників досить чудове. Немає такого там дискримінації якоїсь? Ні, все нормально. Я скільки був в Польщі на різних працях, відносно мене, наприклад, дискримінації не було. Можливо, відносно якихось там інших працівників, все залежить від людини, як вона себе буде показувати в роботі. Можливо, я так, скільки я був, то до мене ніякої дискримінації не було. Потім ви пропрацювали 3 місяці і ви домовились з фермером на рахунок продовження співпраці, і ви вже робили річне запрошення від воєводи. Так. Ви до нас тоді вже звертались безпосередньо за підготовкою документів. Там анкету, страховку. Робили, скажіть, будь ласка, яким чином там проходили, він вам запропонував, чи ви запропонували, чи це, скажімо, обопільне було бажання і у вас, і його, щоб ви приїхали там уже на рік? Звичайно, сам господар зацікавлений в тому, щоб в нього один працівник працював довгий період часу, тому що кожного працівника потрібно перенавчати. А якщо один працівник тебе вже відпрацював там 3 місяці, то йому ж і краще тебе взяти подальшому на цю саму роботу. Тому він був сам зацікавлений в цьому, і він сам запропонував мені, буквально, не при самому виїзді, а навіть наперед, на 2 місяці роботи, щоб зробити запрошення. Я, звичайно, погодився, і ось так це відбулося. Повторно тоді знову до нас прийшли і знову продовжили співпрацю, скажімо так. Дивіться, Романе, чи порекомендували б ви звертатись в агенцію «Магеллан» по документальних питаннях, по питаннях допомоги із працевлаштуванням за кордоном? Так, звичайно, я рекомендую компанію «Магеллан», яка займається подорожами і пошуком роботи за кордон. Я звертаюся і раджу всім своїм друзям, всім своїм знайомим, щоб зверталися. Тому що у нас в місті Умань
мало професійних агенцій. Їх ще мало по місту, але таких відповідальних дуже мало. Я можу назвати три агенції, ну не будемо зараз називати. У нас в місті, які зі совістю займаються цим. Так, є дійсно, правда. Є хороші агентури, в принципі, скажімо, є не дуже добросовісні на цьому ринку праці. Велике вам дякуємо, Роман, що ви звернулись до нас. Велике дякуємо, що ви до нас прийшли. Так як ви у нас будете повторно замовляти послугу, ми відповідно вам зробимо знижку на послуги. Це стосується абсолютно всіх клієнтів, хто до нас звертається. Ну а люди хай коментують, ставлять лайки, дизлайки, то вже сам кожен собі обирає. Дякуємо велике. Гарного дня, Роман. До побачення. До побачення.